Наші представники комітетів Верховної Ради зустрічалися перший раз з представниками комітетів Європейського парламенту. Ми говорили про те, що, ну, звичайно, Україна зараз все робить для того, щоб якнайшвидше відбулася наша перемога. А паралельно йдуть ще процеси, які пов'язані одночасно із відновленням країни, із різними процесами, які пов'язані безпосередньо з євроінтеграційним курсом. І перед нами всіма стоїть надзвичайне завдання будувати нову країну за новими правилами, з новими інституціями і паралельно ще й відновлювати Україну. У нас наразі функціонують на території області 26 міських та сільських військових адміністрацій. Це вимога часу. І ви знаєте, кожні виклики для кожного населеного пункту абсолютно різні. Якщо брати Куп'янський напрямок, там, де фактично у нас наразі проходить лінія фронту, там ми ведемо мову про безпеку, про евакуацію дітей, про маршрути евакуації населення, тому що загрози досить великі. Якщо немає податків, то громади зараз потребують додаткового фінансування, додаткових субвенцій, і маємо думати на майбутнє, що ми з цими громадами робимо. Тому що, можливо, нам прийдеться повертатися до цього питання об'єднання громад для того, щоб вони більш ефективно відновлювалися, більш ефективно йшов процес цієї опорної мережі, і лікарень, і шкіл, і автобусів, і всього іншого в цих громадах. Ми розуміємо, що саме зараз в Харківщині є симбіоз, є території, на яких повноцінно функціонує місцеве самоврядування, є території, де з абсолютно, на мій погляд, обґрунтованих причин, завдяки правильним рішенням зараз функціонують військові адміністрації, зокрема населених пунктів. Треба розуміти, яким буде цей перехідний період.